Добрий день, шановні присутні. До вашої уваги робота представлена учнем Пермічком Ілля Валерійовичем за темою удосконалення системи очищення господарсько-побутових стічних вод. Забруднення навколишнього середовища України набуло критичного значення. Особливе занепокоєння викликає поверхневий сток річки Дніпро. Україна займає 95-те місце із 122 країн за раціональним водокористуванням, по даним ЮНЕСКО. Це зумовлено тим, що 94% міст, 50% селищ міського типу та 3% сіл забезпечено централізованою каналізацією. А середньорічна загальна кількість стічних вод, що потрапляють в Дніпро, складає 725 мільйонів метрів кубічних. Щороку у водний басейн річки Дніпро потрапляє більше 19 тисяч тонн азоту, майже 700 тисяч тонн фосфору та більше 1 мільйона зернових речовин. Тому метою роботи є удосконалення системи міських очисних споруд, що спрямовані на стабілізацію процесу очищення господарсько-побутових стічних вод. Завдання дослідження, використовуючи результати досліджень, оптимізувати роботу очисних споруд господарсько-побутових стічних вод від біогенних елементів. Об'єкт дослідження – міські очисні споруди господарсько-побутових стічних вод міста Кам'янське. Предмет дослідження – показники експлуатації очисних споруд господарсько-побутових стічних вод. Задача дослідження – проаналізувати процес очищення стічних вод на лівобережних очисних спорудах міста Кам'янське, простежити за роботою очисних споруд впродовж доби та оцінити зміни в роботі споруд за останні десятиріччя, дослідити ефективність очищення господарсько-побутових стічних вод від біогенних елементів. Четверте. Розробити рекомендації щодо стабілізації процесів очищення господарсько-побутових стічних вод на очисних спорудах міста Кам'янське. На стадії зображено склад міських стічних вод, що потрапляють на очистку, 90 яких складають побутові, 10 промислові. У стадії очищення води виділяють три стадії процесу. Перша – механічна очистка, друга – біологічна очистка, третя – доочистка та знезараження. На стадії зображено потокову схему очищення міських стічних вод. Проаналізовано подачу стічних вод на лівобережні очисні споруди у 2000 році та 2021 році. Якщо у 2000 році очисні споруди працювали з великим перенавантаженням, то у 2021 році працюють вже з великим недонавантаженням. Було зроблено якісний склад міських стічних вод за місцем сполук нітрену та фосфатів у 2021 році. Очистка нітрогену більше, ніж у 4 рази та фосфатів майже 1,5 рази не дає воді додатним нормам ГДК як для рибогосподарського користування, так і для культурно-побутового. Зараз було зроблено якісний склад стічної води за місцем нітрогенів та фосфатів впродовж доби, які характеризуються своєю нестабільністю. Також було зроблено якісний склад міських стічних вод за місцем сполук нітрену та фосфатів впродовж цього 2021 році, які характеризуються своєю нестабільністю та залежністю від пори року. Було зроблено порівняння якісний склад міських стічних вод за місцем сполук нітрену та фосфатів у 2000 році та 2021 році. Ми можемо сказати, що маємо дуже негативну тенденцію. Тому було запропоновано зробити удосконалену потокову схему очищення міських стічних вод, яка полягає в наступному. Збити аварійну лінію повернення стічної води при критичному зниженні цієї подачі. Висновки ви можете спостерігати на ваших екранах. Також було виділено наукову новизну роботи та практичну цінність.
Шановні присутні, дякую за увагу.